Мирними селами, що на північний схід від Києва, колони окупантів проривалися до столиці. Щоб танки орків знайшли трасою Київ-Чернігів, в селищі Залісся були підірвані підземні переходи. Запеклий бій пройшов в Скибіні, що перед Броварами. Загарбників зупинили, вони понесли великі втрати. Але окупантів запам'ятали в селах, де вони накопичувались перед Ривком. Як з'явилися 8 березня до нас, в общем, поставили тут танки з тої сторони 3, ось тут 1, 4, на ту сторону. В общем, 5 танків кругом дома окружили нас. Відкривали будинки, зламували двері, витягували консервацію з погребів, горілку шукали. Горілку. 3 дні сиділи в підвалі, не виходили, боялися. А вони зразу чуть постали, зразу почали в квартирах вибивати двері, окна. Зазвичай першими в селах зупинялися їхні танкісти. Ховаючи техніку від нашої артилерії поміж будинків, дороги не розбирали. Їм треба їхати, він сарай валяє, треба. Не можна. Треба паркан переїхати, вивалити ворота, питань немає. Ну, ці танкісти, вони постояли недовго, кому хотілося, перевіряли мобілки. А вже ті, що приїхали після їх на БТРах, ті вже, так сказати, більш щільно шманали, шукали, просто там допитувалися. Ну, опять же, ті самі мобілки. Зараз з доріг прибирають пошкоджену техніку, а на деяких блокпостах вже немає потреби чергувати. Позаду мене міст між селищем Заворичі і Мокрець. Залізничний міст зруйнований так само, як і найближчі автомобільні мости. Це зробили наші військові, щоб ускладнити просування ворожих колон нашої землі. Мости відновлюють. Незабаром пустять електричку. Села оживають. І в цей час спливають моторошні історії, біль і горе, які приніс руський мір. Убили одного жителя села Мойса, по-моєму, прізвище, за те, що не дав їм в руки мобілки. Був другий заход цих бригади на БТРах. Тут вони на нашій вулиці 2 мужиків закатували. І це тут у його гарна груба. Вони приходили просто гріть борщ регулярно. І що то тим руським фашистам не сподобалося. Толік, мій чоловік і Микола кажуть, ну що, ми, мабуть, підемо, розогріємо їсти. А перед цим у суботу ми сходили і зварили там борщ. Нам просто треба було розогріти його і взяти з собою їсти. Ну, вони пішли. Я кажу, хлопці, ви ж, кажу, недовго. Не страшно, кажу, йти. Може, не йдіть. Та ні, нічого, наче нічого. Ми підемо, ми швидко розогріємо, затопимо рубку. Ми швидко розогріємо і прийдемо. От у цьому підвалі знайшли тіла 2 закатованих місцевих мешканців. Літні люди, їхні односельчани не можуть зрозуміти, чим вони не вгодили окупанта. Але вони були люто закатовані. Ще на сходах залишилися сліди крові. Іван Усть теж каже, бач, погребник закритий. Я кажу, давай відкриємо, подивимося. Відкриваємо погребник, лежить 2 трупи. Один Микола на правому боку, а Толік лежав так, типа, головою вниз. В одного череп розбитий повністю, от, пальці поломані, нога поломана, от, хребет зломаний. От, уже, коли витягували, ми вже все це побачили. У другого повністю розбита грудь, починаючи від шиї і кончаючи до пуповини. Все це повністю розбита грудь. От. І на східцях лежали гільзи від автомата. У мене приложу 2 старика, пішли по їжу. Ми варили там, не у мене приложу. За що так можна зробити з їм, за що? Подвір'я, де вбили Михайла Липчака та Анатолія Собчака на краю села. Окупанти знали, що їхні звірства ніхто не побачить і не почує. Вони закатували 2 стариків просто тому,
що могли це зробити.